Так, і інша проблема, з якою ми зіштовхнулися, неочікувано, негадано. Війна, вимкнення світла, всі забули про коронавірус. Коронавірусу знову для нас немає, слава Богу, ми про нього не думаємо. Але раз, два, три, хопа, нова проблема. Сибірська язва, виразка, вибачте, якщо правильно казати, зафіксували на Київщині. Уявляєте собі? У кози виявили, у фермерської кози на господарстві у Бухівському районі проводять необхідні якісь там заходи боротьби, проводять розслідування, звідки взялася ця сибірська язва. Сибірська язва, виразка. Сибірська виразка дуже небезпечна хвороба. Ми пам'ятаємо, коли була, пам'ятаєш, Україна вся боролася з сибірською виразкою, і тоді багато якраз страждало. Так, дивіться, симптоми, які ви їх зараз бачите на екрані. Головний біль, висока температура, гніно-некротичні запалення, причому в дуже серйозній формі.